Замість квітів та обіймів – шини і каміння. Торік наприкінці лютого в Нових Санжарах не надто гостинно зустрічали евакуйованих із Вуханю українців перелякані земляки. Це був перший досвід самоізоляції, за яким спостерігала вся країна. Але перший випадок інфікування COVID-19 виявили не там, а на Буковині. 12 березня уряд запровадив карантин. Під замком – освітні, культурні та спортивні заклади. Наступного дня померла перша пацієнтка на Житомирщині. Незадовго зупинили метро, літаки, потяги та автобуси між містами, областями і країнами. А в квітні українцям заборонили гуляти в парках та скверах. Рік, що нас змінив, нагадує сценарій фільму жахів. Ми навчилися ховати свої обличчя за масками, сприймати інших людей як потенційну загрозу, дізналися, що таке локдаун, коли, здавалося б, такі буденні речі, як мандри світом, візит до ресторану або ж магазину можуть бути недоступними. Карантин досі не закінчився. Залежно від спалахів коронавірусу, Кабмін лише послаблює чи посилює обмеження. Офіційна статистика показує, понад 1 400 000 українців уже перехворіли. Переболіла дуже тяжело. Діти не могли мені допомогти нічим. Повісили мені там на ручку, що там медикаменти якісь. Хочеш чи ні, а під обставини українцям довелося підлаштовуватися. Потягнув, мабуть, деяких питань дисципліну, да, тому що вдома було непривично працювати першу неділю, як в клітці сидиш. Ну, потім привик. Батькам, звісно, було дуже важко весь рік прожити, особливо в кого двоє або більше дітей, тому що дистанційне навчання, гаджети, комп'ютери треба було ділити між усіма, але нічого, прожили. Головне – це здоров'я, головне – це любов близьких, любов до рідних, які ми також втратили. Дуже тяжко сказати, що робити в такій ситуації, в якій ми ніколи не знаходилися. Відповіді на ці самі питання шукають і митці. Щастя, от який виявляється, вигляд має. Я тільки тепер зрозумів, що значить жити справжнім життям. У модернових інтер'єрах театру «Созір'я» проводять останні репетиції перед прем'єрою. І тими ж словами, які говорив зі сцени, актор Євген Нищук може описати і власні переживання під час карантину. Все треба цінувати тут і зараз, бо на завтра його просто може не бути. І це є в кожному творі. Він закладений, можливо, але ми ще це більше починаємо усвідомлювати і акцентувати на цьому. Бо його треба доносити до людей. Пандемія посягнула на святе для акторів – глядачів. Допоки театри зяяли пусткою, в акторів та режисерів вивільнився час та дійшли руки до творення нових вистав. Зробити ревізію не тільки книжок, речей і гардеробу, але й ревізію думок і зрозуміти, як багато мотлоху назбиралося, суєти, і з чим можна розпрощатися, що залишити на майбутнє. Хіба що в мріях залишилися торішні гастролі за кордоном та великі концерти в Україні, які запланувала співачка Марія Бурмака. До карантину ще встигла заспівати з симфонічним оркестром, а потім відпочила, як ніколи до того, і взялася за справи, відкладені в довгу шухляду. Перебрала всі фото і знайшла такі, які я дуже давно не бачила. Я перебрала татові екслібріси. Він все життя збирав екслібріси в сумці пачки. Я все це перебрала по авторах. Я це все розклала по всій квартирі, по підлозі. Я отримала таке величезне задоволення від того, що я займаюся татовою справою. Утім, для музи Марічки локдаун не закон. Тому співачка ностальгію за виступами офлайн долала онлайн-концертами для дітлахів. Написала та записала кілька прем'єр. Рік був складний, але плідний. Які би я дала поради всім і собі? Це жити маленькими радощами, це мистецтво маленьких кроків, день за днем і знаходити радість у дуже простих речах. А почати можна одразу з руханки. Пісню, яку Марічка не написала б, якщо б не карантин. Коли вдома ти один і карантин, ти про руханку згадай, зразу починай. Леся Головата, Михайло Третяк та Юрій Усік, 5 канал.